Привіт! З вами я, Павло Білорус, і група по рекапітуляції. Починаємо стрім із апеляційного суду по Ріфмайстеру. Поки що нічого не нікого із підозрюваних немає, ні конвоя не було, суд не відкрився, зал суду не відкрився, тільки журналісти, зараз я вам їх всіх покажу. Ось народ, журналісти зібралися, їх дуже багато, там ще є поліція, народ потихеньку сходиться, там вже є деякі знайомі. Молитва судді. Люди потихеньку сходяться. Тут перевіряють документи. Оглядаю, щоб не принесли ніякої бімби. Вон Володимир вже в черзі стоїть. Народ уже є, трошки народу. Камери, поліція, все як завжди. Подивіться, скільки камер. Привіт. Давай, поки ти перший, хто прийшов, розкажи. Ще в процесі адаптації. З огляду на ту кількість преси, яка присутня сьогодні, є сподівання, що все ж відбудеться нарешті. Це апеляційне засідання, яке вже два рази переносилось. На жаль, за незадовільних обставин для нашої системи так званого судочинства і правосуддя, яке в нас зараз є. Коли у нас відпочивають керівники по куршавелях, в манах, ветерани та волонтери сидять в ДТП на Новий рік. Тому, на жаль, будемо сьогодні вимагати все ж пом'якшення запобіжного заходу, щоб все ж Андрій міг зустріти. Хоча б старий Новий рік. Хоча б старий Новий рік разом з родиною. Що ти скажеш взагалі? Останні новини, бо ми давно не виходили в ефір і нам цікаво. Поки час є, ще розкажи про літак, про Оман. Насправді новини дуже невтішні, оскільки вчора вже відбулися достатньо жорсткі заяви лідерів, на жаль, інших країн, а не України. Тобто виступив прем'єр-міністр Канади, який вже чітко назвав винуватців цієї катастрофи. Його підтримав прем'єр-міністр Британії, але очільники нашої держави мовчать. Очевидь, їм поки не зрозуміло, що сталося. І тому це, насправді, це соромно. Мені, як громадяну України, ця тиша, ця мовчанка, яка стала просто звичкою цього режиму, це просто сором і втрата гідності для президента України. Тому що є речі, якими ні торгувати, ні просто не можна. І толерувати не можна. Толерувати також не можна. Тому, на жаль, це звичка.
навчати, щось за кулісами робити, з кимось домовлятися, літати, можливо, в Москву, поки весь світ реагує, поки весь світ захищає своїх громадян. На жаль, громадяни України не захищені в будь-якому випадку. Дякую. Ну що, поки що нічого не відбувається. Напевно, для економії вашого часу, наших батарейок, і ми поки що припинимо трансляцію. Якщо буде щось цікаве, тоді включимось. Поки що припиняємо. До нових зустрічей.